Названо доступні автомобілі з надійними двигунами величезний пробіг не проблема. Експерти назвали рейтинг автомобілів із надійними двигунами. Перелічені моделі популярні в Україні, тому їх можна легко знайти на вторинному ринку. Висока надійність двигунів дає можливість не тільки брати ці авто на вторинному ринку без страху, але й легко їх продавати. Величезний ресурс моторів дозволяє використовувати машини довгі роки, причому самі автомобілі не вимагають великих витрат на ремонт. Автомобілі з найнадійнішими двигунами Hyundai i10 від 2008 до 2013 Двигуни бензинові 10 літровий каппа 2 MPI 3,1-2 літровий каппа, 2 MPI 4 бензин або 1,0-літровий 1, 2 Li-I 3, дизельний, 11 літровий u 2 i3 Ford Ka – від 2009 до 2016, -го. двигуни, 1-2-літровий Duratec F. A. r, -R 469 кінських сил, 1,3-літровий Тетці Дураторк Multijet r Р475 кінських сил, Volkswagen Polo, від 2009 до 2017 -го двигуни, бензинові, 1,0 літровий АІ-3, 65 кінських сил, 1,0 літровий АІ-3, 75 кінських сил, 1,0 літровий ТІДЖІ АІ-3, 90 кінських сил, 1,0 літровий tsi АІ-3, 95 кінських сил, 1,0 літровий tsi АІ-3, 115 кінських сил, 1,5 літровий tsi АІ-4, 150 кінських сил, 2,0 літровий tsi АІ-4, ДІТІ 200 кінських сил. Дизельні. 1,6 літровий i4 80 кінських сил, 1,6 літровий TDI i4 95 кінських сил. і Тібіза. Від 2006 до 2009. Двигуни. Бензинові 1,2 літровий i3 1,4 літровий i4 1,6 літровий i4 1,8 літровий i4 20 V Turbo 2,0 літровий i4. Дизельні. 1,4 літровий i3 TDI. 19 9 літровий i 4 SDI, 19 9-літровий Fiat i 4 TDI, Mazda MX5 від 2005 до 2015, двигуни 18 8-літровий МЗАРА 4 Європа 126 кінських сил, 2.0-літровий Li-4 1160 кінських сил, BMW другої серії. Двигуни: бензинові 15 літровий Б38 i 3 Turbo, 20 літровий B48 i 4 Turbo. Плагін Хайбрид 15 літровий B38I15 M0 i 3 турбо плюс 65 кВт електрик мотор. Дизельні 15 літровий B37 i3 турбо, 20 літровий B47 i 4 Turbo.